Негода минулої п'ятниці залишила без доїзду більш як 300 сіл Тернопільщини. Кілька десятків населених пунктів були без електропостачання. 168 автомобілів, легкових, вантажних та машин швидкої допомоги вдалося відбуксирувати зі снігових заметів. В сумі було здійснено за вихідні більше 80 виїздів, 70 з яких стосувалися надання допомоги автотранспорту, який потрапив у складну ситуацію через снігові перемети на автошляхах. Відбуксировували і легкові автомобілі, і автобуси пасажирські, рейсові, в яких знаходилися і діти, і люди похилого віку. Відбуксировували і карети швидкої допомоги, в яких транспортувалися хворі, дрібні діти. Серед них двійнята із села Сертець Борівського району. Немовлятам було 20 днів, і вони потребували негайної медичної допомоги. Швидка, не доїхавши 4 кілометри до села, застрягла в снігових заметах. На допомогу під'їхав КАМАЗ із черговим караулом аварійно-рятувального загону спеціального призначення і, взявши на свій транспорт медиків карети швидкої, вони добулися до дітей. І у супроводі наших рятувальників дітей було доправлено до Тернопільської обласної клінічної лікарні, де зараз діти обоє перебувають на лікуванні. Таких випадків у ці вихідні було чимало, розповідають рятувальники. Усі закінчились благополучно. Станом на сьогодні в області ще залишаються села, під'їзду до яких досі немає. Є деякі віддалені села і хутори, але їх кількість зменшується, оскільки проводиться постійна робота в даному напрямку. Не тільки снігові замети, а й сильні морози наробили чимало лиха. За ці вихідні 6 мешканців області потерпіли від переохолодження, 3 з них загинули. Тим часом працівники Державтоінспекції 23 березня розблокували проїзд великовагового транспорту в напрямках Львова та Рівного. Загалом на дорогах області у п'ятницю 22 березня через негоду інспектори ДАІ зупинили 239 вантажних автомобілів.